Корупція – найбільше зло в житті країни. Три головні проблеми України, я не задумуюсь, кажу. Корупція, корупція і ще раз корупція. Схеми, договорняки і тотальна брехня влади. Любі друзі зверху донизу. Колишні регіонали і адепти олігархів. Корупція вбиває Україну. Рух за очищення. Громадська коаліція за оновлення країни, яка здатна подолати систему. Люди без брехні і корупційних шлейфів. Люди, які прагнуть оновити країну. Наші вимоги. Новий прем'єр. Новий генпрокурор. Нове виборче законодавство і антикорупційні закони. Долучайтесь до руху на сайті anticor.org.ua. Підтримайте нас на сайті 1mln.ukr. Сьогодні нас тисячі, завтра мільйони. Змінимо країну разом.